воров тільки сорок. Лише сукрун краще всіх знає, що болить і де свербить, і як лечить. Реформа вас навчить, що манду можна мочить. Пахили не носить, я гай на сквозняку, і на бетон скидає хоч п'ять мінут. І мама молода, кіною мала, возив води стали і макали. Український народ не знищать аж ніяк, ні ляки, ні замери, і паничка селя. Бо в кожній хаті є коробка сирники, а також майонез, наєбаночка. Браво! Дуже дякую.